Перевізники вимагають збільшити тарифи на проїзд до 3 гривень 50 копійок, а учасники АТО їздитимуть безкоштовно, незалежно від того, скільки інших пільговиків є у маршрутці. Про це та інше у наступному сюжеті. Перевізники просять у міської ради підвищити ціну за проїзд у маршрутних таксі до 3,5 гривень, бо кажуть, що дорожчують запчастини, зросли ціни на пально-мастильні матеріали і зараз потрібно більше грошей витрачати, аби громадянам було безпечно їздити у громадському транспорті. Зміна тарифів – це виключна компетенція виконавчого комітету, але коли останній раз вже якби були присутні на засіданні виконавчого комітету перевізники, то які свої висловлювали аргументи в знак того, що все ж таки зміна тарифу на тих 50 копійок повинна відбутися, то я бачу по членах виконавчого комітету про те, що вони десь вже розуміють ситуацію, що це потрібно робити, тому що перевізник наводив такий аргумент, як таке, що треба дуже в багатьох автобусах зробити капітальний ремонт кузовів, двигунів, паливних апаратур і на зиму придбати зимові шини і таке інше. Тобто я зрозумів, що десь це питання можливо буде розглядатися на користь цих перевізників. Але я і друге хочу сказати, що відбувся конкурс по відбору автобусних перевізників і, що характерно, завтрашнього дня вони починають їздити по новій маршрутній мережі, по нових договірних умовах. Також зміниться розмір оплати за проїзд у маршрутках для школярів. Діточки загальноосвітніх шкіл будуть їздити від 1 по 11 клас, будуть їздити по вартості проїзду, 50% від вартості проїзду, це в маршрутному таксі, або не менше 2 гривень у всі дні, крім канікул, тобто з понеділка по неділю, бо раніше їздили з понеділка по п'ятницю, тепер будуть їздити круглий тиждень. А учасники бойових дій, згідно нового договору з перевізниками, відтепер зможуть їздити безкоштовно, навіть якщо у маршрутці уже є 3 інших пільговики.